Доброго дня, шановні колеги, гості. Мене звати Віктор Шабанов, я представник фонду освітніх ініціатив, одного з співорганізаторів нашого сьогоднішнього заходу. Захід – це підсумкова конференція всеукраїнського фестивалю «STEM Весна 2024». Сьогодні ми підіб'ємо підсумки цього заходу. У нас сьогодні багато запрошених цікавих людей. Ми презентуємо нові проєкти, ми презентуємо педагогічний досвід STEM-овського напряму. Ну і, звичайно, будуть цікавинки, подарунки. І я всім бажаю гарного настрою, і ми почнемо. Але перед тим, як почати, хочу, щоб ми вшанували пам'ять загиблих героїв, які, завдяки яким ми тут з вами можемо проводити ці заходи. Прошу хвилиною мовчання. Прошу сідати. Сьогоднішній наш захід буде складатися з кількох панелей. Перша панель присвячена загальним питанням – це розвиток STEM-освітніх інновацій в умовах повномасштабного вторгнення. І хочу представити вам наших гостей. Це Руслана Коренчук, проєктна менеджерка спільних проєктів Міністерства цифрової трансформації України та Фонду Східної Європи. Просимо вас. Вікторія Косик, проєктна менеджерка з питань цифрової трансформації освіти, команди підтримки відновлення Міністерства освіти і науки України. Вітаємо. Тетяна Засекіна, заступниця директора з науково-експериментальної роботи Інституту педагогіки Академії, Педагогічної академії наук України. Оксана Лозова, начальниця відділу STEM-освіти Державної наукової установи Інститут модернізації і змісту методів освіти навчання. Це наш основний співорганізатор, і ми щиро дякуємо. Я ще багато слов буду казати на адресу вашої установи. Дякуємо, що завітали. І Дзюба Антон, це голова правління благодійного фонду Фонд освітніх ініціатив, один із теж той, хто надихав нас на цей захід. І Віра Рогова, Віра Борисівна, на сьогодні це ректорка Київського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних кадрів. Прошу. І до виступу пані Руслана. Так, доброго дня. Дякую, по-перше, за запрошення, дякую за честь поспілкуватися про STEM-освіту і STEM-технології. Чому важливо і, власне, чому ми зібралися з вами тут? Давайте спробуємо розкласти по поличках і трошки кларифікувати те, що нам зараз дійсно необхідно. І, знаєте, я ще як і керівник проєкту «Дія освіта», ну і в Мінцифрі теж, ну якби не можу не сказати про важливість, звичайно, софт-скілів, без яких, ну якби, жоден з нас, знову ж таки, не може, в принципі, взаємодіяти, і про важливість саме цифрових технологій і цифрових навичок. Тому що цифрові навички – це зараз як вміння читати, писати, рахувати, говорити, напевно. Тому що, ну, якби об'єктивно, кожен з нас зараз тримає в руках телефон і, ну, смартфон, сподіваюся. І ми просто вже не вміємо взаємодіяти і комунікувати без такого, знаєте, органічного продовження нас. І так, не забуваємо за софтові скіли, але категорія STEM зараз настільки важлива і актуальна саме в тих, на жаль, жахливих подіях і ситуаціях, в якій ми живемо зараз, що це стало принципово необхідним і, ну, неймовірно важливим, тому що ми прекрасно розуміємо, який би відсоток, на жаль, втрат ми би мали, якби людей, які володіють і знаннями, і в першу чергу вмінням це реалізувати на практиці руками, не тільки зробити, але і спроєктувати, спрограмувати, машинно чи технічно, чи іншим чином спаяти той самий FPV-дрон, це те, без чого ми просто зараз би, ну, на жаль, були б ще в гіршій ситуації, ніж ми є наразі.
І відповідно, знову ж таки, як представниця Мінцифри, я хочу сказати велике, по-перше, дякую всім акторам, які діють в цій сфері, тому що, знову ж таки, ми зараз не маємо просто такої розкоші діяти окремо і не говорити про спільні ініціативи. Тому що ми не маємо часу на розпорошення ідей, ініціатив, і це все, як ніколи раніше, треба дійсно актуалізувати, проводити спільні ініціативи, знову ж таки, об'єднуватись в плані комунікації як ЦОВОК, центральних органів виконавчої влади, так і громадських організацій, за що вам дякую, так і міжнародним партнерам і донорам, які теж вкладають і розуміють, на щастя, необхідність того, що STEM-технології і STEM-спеціалізації зараз просто критично важливі, знову ж таки. Тому проведення хакатонів, проведення, знову ж таки, конференцій, як ця, проведення величезної кількості заходів, які, власне, необхідні для популяризації і реалізації цього напрямку, є важливим пріоритетом наразі, тому що, знаєте, знову ж таки, не дивлячись на всю ситуацію, яка у нас є, вона теж показує, час повномасштабки показує нам, цю певну моду на спеціальності. Тобто, якщо колись, раніше, в цей час не жила, на щастя, але, напевно, була там мода на космонавтів, потім у нас з'явилася якась така, великий пласт юристів, можливо, медиків, кожна економістів, та, звичайно, та. Бум був таких, теж трошки технічних, вже комп'ютерних спеціальностей, скажімо так. Тобто, слава Богу, що у нас розвивається достатньо добре саме ринок IT-спеціальностей. SMM-менеджери це були прям, вау. Зараз в ці нелегкі часи, на жаль, чи на щастя, знову ж таки, ми маємо і теж великий бум і попит на саме STEM-спеціалістів, які можуть щось і фізично зробити руками, і спрограмувати, і це дійсно допомагає нам, власне, і посилити свої можливості, і дійсно рухатися до перемоги в такий технологічно складний час. Тому, я думаю, не буду забирати багато часу, та, знову ж таки, подякую кожному з вас. Я розумію, що ви дуже багато енергії і часу вкладаєте в ваші поточні проекти, ви навчаєте дітей, ви навчаєте студентів, ви робите проекти, які, знову ж таки, наближають перемогу. Питання в тому, щоб, знову ж таки, консолідувати наші зусилля, ще більше прикласти уваги і уваги саме до деталей, таким чином, щоб зробити ці потуги і зусилля сильнішими разом і реалізувати ще більше спеціалістів, які будуть розвиватися в цій сфері. Дякую. Щиро дякую, пані Руслана. Дякуємо за увагу Мінцифри, можна так казати, да? Да, за увагу до наших проєктів. І ми завжди раді будемо бачити вас на наших заходах і долучайтеся. А тепер надаю слово пані Вікторії Косик. Прошу. Доброго дня, шановні колеги. Дуже вдячна за запрошення. Ви знаєте, сьогодні дійсно ми живемо в такому... Такий час сьогодні, що дехто задається питанням, а навіщо модернізувати освіту під час війни? Чи потрібно це? І це питання має конкретну відповідь. Це треба робити, і це обов'язково треба робити. І якраз STEM, впровадження якихось інновацій, пов'язаних зі STEM-освітою, вони є дуже-дуже важливими. Тому що саме на STEM-освіті базується майбутнє. І дійсно я погоджуюся з попередньою спікеркою, що якби не було у нас тих хлопців, тих дівчат, які підхопили нові рішення, ті ж самі дрони, використання їх, то, мабуть, нам було б набагато важче зараз просуватися до шляхом до нашої перемоги. Тому STEM-освіта сьогодні є на часі. І дуже класно, що у нас є і фонди, компанії, які підтримують це. Я дуже вдячна
саме такими компаніями, які заходять в українську освіту, щоб допомогти модернізувати її. І дуже класно, що є на місцях вчителі, викладачі, які готові долучитися. І ми прекрасно розуміємо, що все нове – це завжди важко. Так, у нас є концепція розвитку систем освіти, але як би ми не хотіли, поки що ми стоїмо на початку. Я вважаю, що майбутнє за STEM, і про це говорять нові законодавчі документи, той же самий закон про робототехніку, який сьогодні розглядається. Я вважаю, що саме ви, ті вчителі, які є сьогодні тут присутніми, які брали участь у такому фестивалі STEM Весна, це майбутнє освіти. І держава теж не стоїть осторонь, ви знаєте, що і минулого року, і цього року є певні субвенції на придбання засобів навчання саме для кабінетів STEM, природничо-математичної галузі. І це говорить про те, що все ж таки це важливо, держава звертає на це увагу, і ми йдемо правильним шляхом, як то кажуть. Тому ще раз вдячна, що ви берете участь у таких заходах, організаторам за те, що вони організовують такі заходи. Будемо працювати разом, будемо модернізувати нашу освіту, тому що нам своє робить і нам відбудовувати нашу державу після перемоги. Дякую. Щиро дякуємо за допомогу МОНу. Теж. Знову-таки будемо раді завжди вас бачити на наших заходах і просувати спільні проєкти. Ну, а тепер педагогіці, науковці. Пані Тетяна Засікіна, одна із провідних науковиць. Я думаю, всі в залі знають її. Прошу, пані Тетяна. Дякую. Вітаю всіх і дякую за запрошення і можливість дійсно поділитися те, що ми сьогодні маємо, і те, що має бути на перспективу. Надзвичайно важлива галузь, яка об'єднує кілька галузей STEM в освіті. STEM-освіта – це вже певна трансформація. Ми розуміємо зв'язок бізнесу, науки, освіти, але STEM-освіта – це технологія навчання. Ми повинні вміти знати, розуміти і природничі науки, і математику, і інформатику, і технологію, але найбільш важливіше – розвивати критичне мислення, вміння вирішувати проблеми, вміння співпрацювати в групі. І те, що в Україні STEM – це заходи, які підтримуються і освітянами, і науковцями, і бізнесом. Величезна кількість проєктів STEM-весна, STEM-уроки. Це величезна кількість заходів, які відбуваються в Україні, і досвіду у нас дуже-дуже багато. В Інституті модернізації змісту освіти відділ STEM-освіти. У нас в Інституті педагогіки також відділ STEM-освіти і вже додали штучного інтелекту. В Інституті обдарованої дитини Національної академії педагогічних наук величезна кількість напрацювань з реалізації STEM освіти в позашкіллі. На чим працюємо зараз ми і що може бути корисним і вчителям, і будь-кому, хто долучений до STEM? В типовій освітній програмі для 5-9 класів включено курс. Міжгалузевий інтегрований курс STEM. Вперше, це вже не як щось додаткове до уроків, не як просто міжпредметна інтеграція. Це вже можливість вводити дійсно STEM-курс. Досвід впровадження таких курсів в Україні вперше. За кордоном подібні моделі є, як урок, як предмет, як курс – одна модель. І інша модель – наскрізна інтеграція STEM-проєктів в інші предмети, складники STEM. На сьогодні вже майже на виході три модельні навчальні програми, які будуть впроваджуватися в 5-9 і 7-9 класах. Одна із них, я буду сподіваюся, Оксана Бутурліна скаже продовження тієї, яка була розроблена на 5-9 клас. Одна програма унікальна від Інституту педагогіки видавничого дому освіти, яка вже має підтримку STEM Connect цілого дистанційного курсу, який буде допомогою вчителям, які будуть реалізувати цей проект. І третя програма від Інституту педагогіки, яка реалізує дві моделі.
і як курс, і як окремі STEM-модулі. Тому у нас є величезна перспектива, але і потреба в допомозі. Саме розроблення таких заходів STEM-весна, STEM-школа, коли вчителі діляться своїми проєктами і своїми напрацюваннями, буде дуже корисно для обміну із інститутами післядипломної педагогічної освіти, які будуть запроваджувати тепер і курси підвищення кваліфікації, оскільки є така необхідність, і відповідні посібники, і відповідні дистанційні курси, все те, що може бути реалізовано уже безпосередньо на уроках. Ну і, звичайно, вчителі. Ми розуміємо, як важко об'єднати знання з фізики, хімії, біології, коли фахова підготовка була вузькоспеціалізованою. Як ще набагато важче це зробити, коли ще додаються і математика, і інформатика, і технологія. Але діти вивчають всі ці предмети. Їм це посильно. Ми можемо їм допомогти. Ми маємо їм допомагати те, що вони вже вміють, і розвивати ці вміння. Тому дуже завдячуємо всім ентузіастам, які працюють в цьому напрямку. Розвиваємо STEM-освіту і здійснюємо науковий супровід всіх ініціатив. Дякую за увагу. Щиро дякую, пані Тетяна. Ну, у нас якраз сьогодні такий буде майданчик. Тут є вчителі практики і представники інститутів післядипломної освіти, і STEM-координаторів. Отже, ваші слова і всім до вух. Щиро дякую. І настав час знову таки ще раз представити наш партнер, Інститут модернізації змістової освіти, в принципі, який і є ідеологом цього заходу, ідеологом цієї STEM весни, і його представниця, начальниця відділу STEM, пані Оксана Лозова. Прошу, пані. Дякую. Вітаю, вельмишановні колеги, вельмишановні партнери, усі небайдужі до розвитку української освіти. Надзвичайно приємно чути ці слова і підтримки, і розуміння значущості новацій STEM на усіх рівнях освітніх, від міністерств, відомств, наукових інституцій, обласні інститути післядипломної освіти. Це надзвичайно важливо, оскільки актуальність STEM на сьогодні не втрачається, а лише підсилюється, і в умовах війни ця новація є дуже важливою. Дякую за представлення. Бути провідною установою з розвитку STEM освіти – це дуже почесно і відповідально водночас. Саме на наш відділ колись давно, в 2015 році, була покладена ця місія популяризації STEM освіти і масштабування STEM руху в Україні, і ми продовжуємо втілювати це завдання, і задля цього робимо чимало різних ініціатив, і однією з таких ініціатив, яка є досить масштабною, напевно, наймасштабнішою подією року, це є щорічний всеукраїнський фестиваль STEM весна, який вже ініціюється нами та проваджується за підтримки обласних інститутів післядипломної освіти в усіх областях України. Наша конференція нині присвячена підведенню підсумків цього фестивалю. І насправді ми дуже вдячні фонду освітніх ініціатив та усім партнерам, хто долучилися, хто підтримали, за ту можливість, що ми маємо провести цю конференцію в очному форматі, зустрітися, надихнутися, поспілкуватися. На сьогодні це дуже цінно. Трошки про історію фестивалю, яким чином все це відбувалося. Ця ідея зародилася в 2017 році у травні, і на той час Інститутом модернізації змісту освіти спільно з Дитячою інженерною академією було успішно втілено перший в Україні фестиваль STEM освіти, який мав назву тоді Київ STEM Festival 2017, і на той час до нього долучилися 40 освітніх установ за підтримки бізнес-структур. Але з кожним роком фестиваль змінювався, і безпосередньо, що стосується
STEM подій, які задіюють саме учнівську молодь. Географія збільшилася, до прикладу, в цьому році, 2024-му, вже були проведені такі ініціативи, як Технофест 2024 у місті Чернівці, третій обласний STEM-фестиваль в Херсонській області, STEM-паті у Коломиї, обласний марафон STEM Стрям ідей на крок попереду Донецька область. Тобто, як бачимо, фестиваль масштабується, розширюється, і навіть в таких областях, в Херсонській області, так, Донецькій, там, де, здавалось би, проводити це неможливо, і тим не менш це відбувається. Окрім того, за ці роки фестиваль і масштабувався, і певним чином трансформувався. П'ятий рік поспіль інтегрується до щорічної європейської ініціативи, яка проводиться компанією Scientix STEM Discovery Campaign і STEM події Всеукраїнського фестивалю висвітлюються на мапі STEM подій Європи. Це, вважаю, теж є дуже знаковим і що Україна також не відстає, а навіть, я би сказала, в чомусь і випереджує. Марафон подій фестивалю STEM Весна охопив цьогоріч близько 100 заходів. Це, звісно, заходи масштабні, міжнародного, всеукраїнського та обласного рівнів. І також розширилася значно аудиторія, на яку розраховані ці події. Це не лише здобувачі освіти, це долучаються і освітяни, науковці, і представники громадськості, і батьківська спільнота. І за підтримки бізнес-структури, фондів і організацій, це також є дуже цінним. Надихає також і різноманіття заходів, від традиційних конференцій, вебінарів, семінарів, тренінгів, круглих столів, марафонів, форумів, до воркшопів, STEM скарбничок, STEM педагогічних майстерень, STEM шкіл для юних техніків, STEM майстерень з робототехніки та багато іншого. Також приємно, що на сьогодні вже є усталені події в областях, такі, які провадяться вже не один рік, і деякі 5 років, це озвучу деякі з них, це міжнародна науково-практична конференція, яка присвячена актуальним питанням STEM освіти в умовах євроінтеграції, яка проходить щороку в Кропивницькому. Це всеукраїнська науково-практична конференція STEM світ інноваційних можливостей, яка організується безпосередньо нашим відділом. Цьогоріч вона охоплювала питання, присвячені професійно-технічній освіті у контексті STEM. Це і всеукраїнська науково-практична конференція «Освітня робототехніка» у місті Дніпро. І всеукраїнський освітній нон-стоп центр STEM-освіти як простір інтелектуальних можливостей учасників освітнього процесу у місті Черкаси. І тут теж хочеться відзначити, що попри ковід і попри воєнні дії, даний захід проводиться в очному форматі, гуртує спільноту освітян з усієї України, і це також є цінним. Весняна обласна STEM-школа в місті Суми, і навіть не зважаючи на ці прикрі події, які зараз відбуваються, і цьогоріч така STEM-школа відбулася. І міжнародний STEM-конкурс «Врятуємо планету разом» в місті Івано-Франківськ. І ще дуже багато подій, всі їх перерахувати неможливо. І, звісно, найгучнішою подією STEM-фестивалю є STEM-тиждень, всеукраїнський STEM-тиждень, який організовується нашим відділом. Про нього ми ще будемо сьогодні говорити трішки детальніше. Зазначу лише, що цьогоріч долучилися понад 100 тисяч здобувачів освіти, охопив цей STEM-тиждень. Так? Тобто це якраз показує те, що на сьогодні зростає ця потреба в STEM, зростає і це розуміння і нових підходів, і що наші освітяни вже вміють ефективно впроваджувати цю технологію. І символічним також стало в рамках фестивалю STEM-весна
Запуск всеукраїнського конкурсу ми розвиваємо STEM, який також організовано Інститутом модернізації змісту освіти. І саме цей захід направлений на поширення досвіду закладів освіти, які впроваджують STEM-освіту, та створення такої певної інформативної бази даних, яка буде висвітлювати діяльність цих закладів. І ми запрошуємо заклади загальної середньої освіти брати участь, долучатися, незалежно від того, на якому рівні впровадження STEM-освіти ви зараз перебуваєте, чи ви робите лише перші кроки, але вбачаєте в цьому перспективу, чи ви вже маєте певні успіхи і бачите модель розвитку STEM-освіти у своєму закладі, чи ви вже певним чином досягли великих результатів, маєте потужний досвід, запрошуємо подати заявку, можна ще до 24 червня, зробити це дуже просто. Для цього необхідно звернутися до сайту Інституту модернізації змісту освіти у рубрику «Анонси подій», поцікавитись цим конкурсом, перейти за покликанням і подати відповідну заявку. Це коротко я вже сказала. І, звісно, ми запрошуємо до співпраці усіх партнерів, наукові інституції. З багатьма ми співпрацюємо. Хочеться висловити вдячність нашим обласним інститутам післядипломної педагогічної освіти, тому що в першу чергу це саме ті заклади, які розвивають STEM в області. Це дуже цінно. Ми дуже за це вдячні. І хочеться побажати усім нам залишатися незламними, стійкими, крокувати вперед, не зупинятися на досягненому і спільно реалізувати ще велику кількість ініціатив, які допоможуть нашій молоді бути впевненішими, креативнішими і так, дякую за вас. Дякую, пані Оксана. Ну, як анонсувала пані Оксана, у нас ще буде декілька спікерів із Інституту модернізації змісту освіти, більш докладні, більш фахові питання будемо обговорювати. А я хочу надати слово людині, яка, ну, на мій погляд, це особиста думка, вивела STEM із ТНЕТ суто педагогічних на більш широкий простір громадянського суспільства, громадськості, яка почала популяризувати, це знову такий мій особистий погляд, популяризувати STEM де тільки можна, де тільки можливо. І внаслідок цього пан Антон Дзюба, голова правління Фонду освітніх ініціатив, зробив, ну, на мій погляд, дуже важливі речі, бо наразі STEM підтримується не тільки методично, науково, але і фінансово. І про активності фонду, про те, чому ми тут зібралися, зокрема. Я прошу пана Антона взяти слово і подарувати далі. Да, дякую, Вікторе. Ну, єдина ремарка зразу, я добре, що то я не сам все робив, дуже радий бути залучений до української команди розвитку STEM освіти, до колег з Міністерства освіти, колег з Інституту модернізації. Дуже добре, що розвиток STEM освіти допомагають йому розвиватися і бізнеси в Україні, небайдужі компанії, соціально відповідальні бізнеси. От як сказала пані Оксана, якраз перший захід був за підтримки, бізнесу впроведений, тому що фахівці, тому що ринок праці, вони бачать STEM, це як сигнал про те, що освіта буде розвиватися, буде змінюватися на позитивне. І вони готові підтримувати будь-якими ресурсами тоді систему освіти.
Що ми сьогодні маємо? Ми ще до широкомасштабного вторгнення за підтримки Віри Борисівни Рогової говорили і працювали в напрямку розвитку мережі STEM-центрів, які би допомагали впроваджувати нову українську школу. Уже після широкомасштабного вторгнення, все-таки в противагу ті ситуації, яка була, хочу подякувати Міністерству освіти, що вийшов все-таки наказ про старт всеукраїнського експерименту, всеукраїнського інноваційного освітнього проєкту щодо організаційних і науково-педагогічних умов розвитку створення STEM-центрів. Сьогодні ми шукаємо модель, що таке STEM-центр, є попереднє бачення. До 2027 року ми вже будемо остаточно сформуємо для країни цю всю комплексну систему. Сьогодні ті осередки, які пробували бути, розвиватися як STEM-центри, стали вже STEM-хаб. І спочатку ми це бачили, STEM-хаби ми бачили на базі обласних інститутів післядипломної освіти, академії неперервної освіти. Сьогодні STEM-хаби розвиваються на базі закладів вищої освіти і не обов'язково закладів вищої педагогічної освіти, на базі закладів загальної середньої освіти, оскільки всі школи, які не в зоні бойових дій, прийняли внутрішньопереміщених осіб, оскільки ми маємо і після COVID, і зараз у учнів, у студентів освітні втрати, і виявилося, що STEM ці освітні втрати долає. Сьогодні фонд спільно з соціально відповідальними компаніями намагаємося допомагати цим STEM-хабам розвиватися, і кожен із них розвивається по-своєму. І круто, що у нас получилося така, знаєте, такий нетворкінг, коли заклади між собою спілкуються, обмінюються досвідом. Коли ми спільно з Черкаським обласним інститутом провели освітній полігон, провели освітній нон-стоп, і потім вже до сих пір заклади з інших регіонів їдуть в Черкаси, обмінюються досвідом. Так само їдуть інші заклади з півночі на південь, навпаки, відбувається обмін досвідом, і це добре, бо єдиної моделі, єдиної формули поки що немає, і все, що працює, ми намагаємося масштабувати. У нас сьогодні получилося також спільно з Міністерством освіти впровадити благодійний проект «Незламна освіта». Ми спільно з шотландською організацією Reusing IT, з Йоркширським гуманітарним конвоєм, з американською фундацією Hearts for Ukraine, компанією TechBuyer, знаходимо у бізнесів вживану техніку, міняємо запасні частини всередині на нові. І це така методика Reusing, і вже відновлені комп'ютери, як нові, вертаємо в освіту. І тут допомагаємо також долати і освітні втрати, і долати оці цифрові розриви, коли у нас діти мають десь в онлайні просто вчитися, і бажано в закладі, до закладу освіти теж, щоб діти відвідували. Сьогодні хочу презентувати ідею в рамках цих всіх наших активностей, в рамках інноваційного освітнього проєкту, що ми будемо пробувати, вже почали робити в Білій Церкві. У нас є друзі, фундація «Україна 1991». Тут присутні Ольга Танюшкіна, Петрівський Олексій. Я прошу зараз овації, оплески, зараз поясню чому. Ольга і Олексій – це неймовірно талановиті медики, благодійники, представники соціально-відповідального бізнесу. У них за плечами сьогодні дуже круті операції для наших воїнів, лікування мінно-вибухових травм, унікальні речі. І зараз фундація 1991 спільно з Фондом освітніх ініціатив, спільно з обласним інститутом, Київським обласним інститутом підвищення кваліфікації вчителів, спільно з фаховими біоінженерами, це компанія 3D Metal Tech, яка є виробником пацієнтоспецифічних титанових імплантів методом 3D-друку, і компанія Implex Vet, біоінженерна лабораторія ветеринарної медицини,
ми створюємо центр біоінженерного моделювання на базі ось такого обласного STEM-центру. У нас тут будуть різні цільові аудиторії вчитися, як вчителі будуть вчитися впроваджувати методи біоінженерії в школах, так і учні будуть вчитися бути майбутніми біоінженерами, так і студенти-медики. Наші учні цього центру будуть вже моделювати для ветеранів елементи протезів чи протези. Вони будуть вчитися на конкретних кейсах спільно з медиками, спільно з біоінженерами і фахівцями з 3D-моделювання. Таким чином, ми конкретний живий напрям, конкретну проблему України в тому, що у нас немає біоінженерів, спробуємо спрямувати як освітній проєкт. Ми для країни на виході сформуємо навчальну програму підготовки біоінженерів в закладі загальної середньої освіти. Можливо, це голосно звучить, біоінженер в закладі загальної середньої освіти, але принаймні основи біоінженерії школярі можуть вивчати. Також ми підготуємо освітню програму для вчителів, як впроваджувати такі нестандартні форми освіти. У нас, тут я хочу дати слово Вірі Борисівні, ось цей на базі Київського обласного інституту після дипломної освіти, ми фактично бачимо можливість сьогодні створити центр розвитку людського капіталу Київської області, оскільки ми говоримо і про взаємодію з бізнесом, і про взаємодію з ветеранами, з медиками, і про напрям підготовки конкретної сучасної професії 21-го століття. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Це надзвичайне сьогодні питання, яке ми розглядаємо, але мені приємно дуже говорити з колегами, професіоналами, з якими ми це вже впроваджуємо. Для Київської області це велика честь, але в той же час величезна відповідальність. Ми це зайшли через освітній технопарк національний, дякую Інституту модернізації, які затвердили нам цю модель. І сьогодні ми відпрацьовуємо ці хаби, він складається з 7 хабів. І те, що сьогодні вже Антон говорив, один із хабів – це STEM освіта, де над пріоритетним питанням є STEM. І я не тільки дякую за зміст Антона, а й дякую вам за те, що ви підтримуєте нашу молодь. Вчора відбувся захід нагородження наших переможців всеукраїнських олімпіад 3-4 рівня. Так от вони виступили спонсорами, нагородили наших дітей з подарунками, і діти це оцінили. І поряд з цим ми вибудували для цих же обдарованих дітей уже школу IT, яка запрацює 20 серпня саме на нашій базі із цими дітьми. Якщо говорити про інші пріоритети, то один із хабів, їх 7 хабів, мета все ж таки синергія, інтеграція, менеджмент всіх абсолютно структур, всіх стейкхолдерів. І ми це побачили, коли провели міжнародний форум з бізнесом і з владою. І це надпріоритетно важливо, щоб всі спільно ми долучилися до цього питання. І я думаю, що в нас точно вийде на ура. І якщо говорити про наступний хаб «Освіта для мене, школа для всіх», там є один із таких векторів, а у 7 хабах 21 вектор і в 21 столітті, це так символічно для нас, але в кожному хабі і в кожному векторі є лабораторії Київської області, які працюють із цих питань. Але розуміємо, що нам мало своєї потужності, мало своїх сил, тому ми запросили, звичайно, наших партнерів, це фонд освітніх ініціатив, і я дуже дякую фундації 1991, тому що саме у хабі «Освіта для мене, школа для всіх» іде питання психологічної підтримки і не тільки, а й реабілітації, те, що сьогодні вже Антон сказав. І в цьому ж хабі у нас є профільна школа, і я дякую пані Тетяну, тому що ми починали з Академією педагогічних наук цей проєкт і зібрали всю Київську область, і, до речі, долучили
долучився Антон, щоб ми могли вибудовувати як пріоритет STEM освіту у профільній освіті. Тому те, що він сьогодні говорив, для Київської області вибудована дорожня карта спільно з усіма партнерами. І ми сьогодні рухаємо саме на ці напрями, щоб вибудувати все ж таки ту профільну освіту якісну, спробувати через біоінженерію пройти те навчання для учнів, для вчителів і для студентів медичних коледжів, щоб побачити цю результативність. І в залі присутній директор ліцею Шкарівського, якщо можна, Олеже, підніміться, будь ласка, на базі якого закладу буде проводитися саме пілот із біоінженерії, тому що розуміємо, дуже серйозні виклики перед нами будуть, це нове для нас, але сподіваємося на підтримку Академії педнаук, сподіваємося на підтримку Міністерства освіти, Інституту модернізації, нашого фонду і нашої фундації. Знаю, що спільно точно все вийде. Тому, шановні колеги, розумію, що можна говорити дуже багато за цей проєкт, але треба ще більше зробити для того, щоб говорити. Дякую. Да, колеги, бачите, в різних регіонах України STEM впроваджується круто або дуже круто на сьогоднішній день. Головне впроваджувати, він далі йде. І сьогодні хотів би передати київському Борисівні Роговій, ректору Київського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, сертифікат, який засвідчує, що заклад має рівень STEM перспектива. Ви почули, що Київська область у нас дуже перспективна, а це не там якесь перше, друге, третє місце, це відзнака того, що вже зроблено на сьогоднішній день, зроблена дуже велика робота, і закликаю інші заклади освіти теж продовжувати працювати в напрямку розвитку STEM, не буває гірше чи менше чи більше, варто просто працювати, Віра Борисівна, дуже... Дякую, не підведемо. І на правах того, що я ще тримаю мікрофон, хотів би повідомити, що до 1 червня тривають регіональні тури змагань з моделювання розумних пристроїв STEM House. Утворюєте команди учнівські, подавайте на сайті STEM House заявку до ваших регіональних осередків. Зараз це рівень ідеї. Діти мають запропонувати якусь ідею, можливо, якусь біоінженерну ідею, ідею розумного пристрою, ідею будь-чого, того, що зробить життя на краще. Можливо, діти можуть вигадати щось, якусь штуку, якесь віртуальне рішення, не знаю, або, не знаю, музичний фонтан, який просто буде додавати більше радості в ці дні. І це теж розумний пристрій, бо він взаємодіє з людиною, робить наш рівень життя, нашу якість життя кращою, враховуючи зміни, позитивні зміни в ментальному здоров'ї. Тому подавайте, до 1 червня ще є час, це до суботи. Я думаю, що у когось, можливо, там і на столі ця ідея була, не було сміливості подати. Я сподіваюся, що зараз ця сміливість з'явиться і учнівська команда теж візьме участь. Далі на другому турі спочатку закінчуються перші тури, це регіональні команди, регіональні осередки вибирають найкращі ідеї, подають це український кошик, а з українського кошика у нас будуть фіналісти, і фіналісти будуть змагатися в очному фіналі, де вони презентують уже виготовлені моделі своїх ідей і презентують, навіщо це все світові і Україні, зокрема. Дякую. Дякую, пане Антоне. Щось будеш ще анонсувати? Так? Так? Все, на це. Звичайно, звісно. Уже, якщо у нас продовжується сеанс анонсів, то хочу просто запросити ще раз, з нами присутні є вчителі інформатики до платформи IT-студії. Це одна із розробок так само Мінцифри, як і Дія освіта, де є величезна власна кількість інформації від 1 до 11 класів. Саме по навчанні новій інформатиці, оновленій програмі, яку ви можете використовувати в своїх класах автоматично, і платформа достатньо зручна. І також не забуваємо за Дію освіту, величезна кількість інформації, освітніх серіалів, симуляторів, гайдів, подкастів, все, що хочете, на вибір і на тематику STEM-ів, і на тематику, в принципі, розвитку цифрових навичок. Тому долучайтеся, реєструйтесь. Дякую. Дякую вам. До речі, крутий проєкт, дійсно, навіть для дорослих, як для
мене якось зайшов. Ну, вибачте, дуже класно. Чи є питання до наших спікерів? Немає. Якщо немає, то я оголошую першу панель завершеною. Давайте знову-таки привітаємо наших поважних гостей. І буквально за 2-3 хвилинки ми починаємо другу панель. А до другої панелі я запрошую Валентину Чорноморець, Людмилу Чернікову, Ольгу Барну, Юлію Зарю.